Правоохоронця затримали, коли той отримував хабар. Як повідомили у ДБР, повідомлено про підозру старшому інспектору правоохоронного органу на Волині. За даними слідства, він вимагав хабар від чоловіка за видання йому водійського посвідчення. Відомо, що чоловік – переселенець із півдня України та хотів отримати у Луцьку права категорії, що дозволять йому працювати на вантажівках. Правоохоронець попередив, що без нього отримати права вищої категорії не вдасться. Запевнив, що зможе це зробити через своїх знайомих у відповідних органах. Оцінив послугу о 19 тисяч гривень. Затримали правоохоронця 23 березня після того, як він передав посвідчення. Тож йому повідомлено про підозру у зловживанні впливом з метою одержання неправомірної вигоди. Це частина 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України. Передбачена цією статтею покарання – позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Вже подано клопотання про обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади.